Бойківщина є дуже велика у площі, і комплекти одягу в різних частинах Бойківщини дуже відрізняються. Часом дуже. От, наприклад, порівняйте, це Західна Бойківщина, а це Закарпатська Бойківщина. Ну, напевно, на Західній теж колись таке побутувало дуже давно. Ось. Чи от навіть Закарпатська Бойківщина, це маємо одна частина Міжгірського району, а це маємо інша. Розповідає Ігор Губіліт із товариства «Бойківщина». Він колекціонує, досліджує та поширює бойківський одяг. Один із перших предметів у колекції – ось така безрукавка із візерунками. Камізеля моєї мами, то мені в спадок перепало. А одним із найновіших його проєктів є відтворення справжнього бойківського взуття. Мені подарували цей старий ходак, бачите, як він жахливий виглядає. Людина носила тут латку, тут латку, тут латку, тут латка, ще на латку. Знаєте, ну, скажімо, ніхто би не подумав, що з того може щось вийти, правда? Ми знайшли чудового майстра, суперспеціаліста, який нам зробив, вже от маєте, під різні розміри, які хочете, бачите, вже є ходаки, гарно все. Ми йому дали зразок і ще йому дав десятки фотографій з музеїв. Вже зараз будемо їх використовувати і всім бойкам, які мають бажання, можемо зробити до костюмів, до строїв. За його словами, для бойківської вишивки були характерні спершу два кольори – червоний та синій. А особливістю, за якою теж можна відрізнити вишиту сорочку бойків – це певний спосіб вишивання. У багатьох народів світу є отаке морщення, бачите? Оце такі, берете тканину, дуже дрібно так рисуєте, одне до другого цей тиснете, ниткою стягуєте, але бойки ще навчилися в цьому вишивати. Ось дивіться, вишивка по брижах, бачите? Тобто з тої сторони стягнули, до речі, бачите, яка делікатна робота, Стефан, так? Ось. А з цієї сторони вишивають по цьому. Ну це треба так, знаєте, мати час і натхнення, і здоров'я. І це без світла. Головна ідея, за словами Ігоря Губіліта, аби українці не купували і не носили китайські чи турецькі імітації національної української вишивки. Я би хотів, щоб, наприклад, так як колись, людина вийшла в вишиванці, я вже по одязі можу сказати, звідки ця людина. Ну, наприклад, вийшла би в Лейбуху, я знаю, що це Турківщина. Ось, чи там, наприклад, Старосамбірщина, чи Західні Бойки, які там зараз на території Польщі цей. Я бачу, що людина вийшла в Славській Бунді. І я зразу бачу, звідки ця людина. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне, новини, Львів.